Триває будівництво нового шляху до Одеського морського порту. Нова ділянка з'єднає об'їзну дорогу і порт повз приватну та небезоплатний накопичувальний майданчик «Євротермінал». Як повідомляють в обласній службі автомобільних доріг, на новій дорозі буде 6 смуг цементно-бетонного покриття. Загальна протяжність становитиме 5 кілометрів 300 метрів. Також передбачено будівництво відстійника для фур на 300 машин. Нагадаю, тендер на будівництво дороги вартістю 2 мільярди 200 мільйонів гривень вже за традицію виграла компанія «Росдорстрой».